Город без лопати – це альтернатива майбутнього. Адже є думка фахівців, що перекопуючи землю та перевертаючи ґрунт, ми позбавляємо сил свою ж ділянку. Секретами іншого підходу ділиться господиня Тамара з досвідом землеробства у понад 15 років. Колись мені попала книжка Курдюмова, Ніколая Курдюмова, енциклопедія органічного земледілля. От перечитавши ту енциклопедію, я зрозуміла, що можна на городі не тільки працювати, а відпочивати і мати врожай. Тож ціла технологія. То для того треба розуміти не тільки так, що ми не перекопуємо ґрунт, а багато чого робимо на протязі року. Ну, саме головне, мабуть, все-таки мульча. Засипаємо город соломою, сіном, можна навіть картонками. Ну, таким, чим у нас буде волога зберігатися і не рости трава. Цей метод має переваги у порівнянні зі стереотипами землеробства. Аби рослини не поливати, треба зберегти вологу. А для збільшення поживності землі радять використовувати рослини та органіку, які завжди поруч. Для розпушення, прежде всього, це сідірати йдуть, які засаджуються у нас з ранньої весни до пізньої осені. Навіть зараз, коли ще на вулиці ми нічого не садимо в городі, дуже зручно просто пройти, розкидати, наприклад, ту горчицю. Вона, впавши на землю, навіть якщо та земля не перекопана, вона буде проростати. І вже вона робить наш ґрунт плодородним за счет свого коріння, бо от скільки насінинок впаде, стільки дасть і корінь. Лишаються корінчики, які, не отримуючи питання від сонця, вони починають гнити внутрі, от вам і перегноють. Безплатний. Аби вірно підібрати сидирати – це рослини, які покращують структуру ґрунту, варто звернути увагу на бур'яни, що ростуть на вашій ділянці. Вони і підкажуть, що саме варто висіяти для покращення хімічного та бактеріального складу землі. Тут треба дивитися із ґрунту. Як у когось більш закислені ґрунти, то переходить на такі сидирати, як ріпак. Дуже добре сидить жито. Ну, а горчиця, він у нас росте саме більше, саме ліпше і швидше, але коли ґрунт кисловатенький, треба з горчицею бути обережному. А потім земля стає плодорідна, вона розсипчата навіть, незважаючи на те, що досить в Закарпатті ґрунти тяжкі. А ще такий підхід полегшує роботу по господарству. По-перше, це зменшення фізичного втручання. По-друге, це органічні продукти. Ну і головне з плюсів – міцні та здорові культури. Ну, так як ми картоплю садимо просто під солому, тобто на некопаний ґрунт розклали картоплю, рядочком з редькою засипали соломою. Картопля потім дуже страдає, єля через ту солому пробивається, але тільки вона побачила сонце, вона починає набирати силу. І ми дивувалися тому, що не один колорадський жук не сів на цю грядку з картоплею. Ну, ми зв'язуємо, що це тому, що росла редька, чому ми в цьому році теж лишили редьку, і знову там спробуємо посадити картоплю, чи є закономірність. Ну, я не знаю, з чим це було зв'язано. У нас взагалі дуже мало шкідників, дуже мало. Також при застосуванні такого підходу форма грядок набуває гарного, незвичного вигляду. Ну, цю форму вже давним-давно до неї прийшли учені. І не тільки вчені наші, а й в Австрії це дуже развито. Тут, мабуть, всі країни. На своїх грядках я зробила помилку, бо я зробила ширину грядки 1,10 м, а це широко. Зараз, я кажу з практики, да, грядка має бути ще вужча. І за що цього? Ми по грядках просто ніколи не ходимо. Ми можемо із проходу між грядок достати до будь-якої рослинки, до будь-якої там бур'янинки, якщо вона виросте, її треба відірвати. І ці ограничення цих грядочок, воно береже нашу воду, воно береже там перегной, хто додає гніб, хто додає. Господиня сама обробляє велику городню ділянку. Каже, робить це з легкістю та у задоволення, отримуючи результат, який мотивує продовжувати. Можна сказати, що мінімально займає часу. Ну, коли вже починає рости рослинка, да, треба пройти, подивитися. Там, наприклад, якщо морква, легесенько можна її пропушити, щоб там прорвати її, чи маленько там десь яка зілинка, що вийде. А, наприклад, як оті помідори, перці, такі великі капуста, що ми садимо, кукуруза, ми його ж засипаємо, воно починає рости, ми його засипали соломою, знов та сама мульча, і який за ним догляд? Ну, велику жару полить. А так ні. Бур'яни і догляд у нас тут вирішено повністю. Бур'янів немає. Якщо ми не копаємо ґрунт, бур'янів так масово, вони не ростуть. Тому що в нас дуже багато бур'янів, які в нас на городі, вони самі культивовані нами. Як не буде скопана земля, то й бур'ян просто там не сходить. Хоч насіння впаде.
Я кажу, тисячу насінинок висіється, але вони не проростуть, бо їм не скопана земля. Альтернативний досвід пані Тамари може стати у нагоді закарпатським господиням.